У Франції авто протаранило літній майданчик піцерії. Загинула 13-річна дівчинка і 12 людей поранені. Четверо із них у тяжкому стані. Сталася подія в департаменті Сена і Марна за 50 кілометрів на схід від Парижа. Водій умисно скерував свою автівку в бік кафе. Проте версію теракту поліції відкидають. Мовляв, затриманий 32-річний чоловік був психічно хворим і хотів скоїти самогубство. Наразі він під вартою.